Сьогодні в Україні національний день пам'яті мільйонів загиблих під час голодоморів та від політичних репресій. Минуло століття українці пережили три голодомори: 21-го, 23-го, 32-го, 33-го і 46-го, 47-го років. Найжорстокішим був штучний голод 30-х років. Це був геноцид українського народу з боку тоталітарного комуністичного режиму колишнього Радянського Союзу. За даними істориків, тоді померли від 7 до 10 мільйонів українців. Вже традиційно о 16:00 по всій країні оголошена хвилина мовчання. Одразу ж розпочнеться акція «Запали свічку». Маємо зробити все можливе, щоб ця трагедія залишилася незабутою для нас та наступних поколінь. Литва профінансує виробництво українських далекобійних дронів. Відповідний меморандум підписали міністри оборони обох країн. Це довгострокова угода. Наразі сторони погодили перший транш у 10 мільйонів євро. Литва спрямовує ці кошти на виробництво української далекобійної зброї, зокрема проєкту «Паляниця». Очікується, що гроші перерахують найближчим часом. Оборона морських кордонів. Сталевий фронт Рінада Ахметова випустив перший набір шкіперів у своїй фаховій школі. За рік роботи тут підготували 30 фахівців для служби на високошвидкісних катерах, наданих ініціативою. Курсанти пройшли десятки годин теорії та практики, зокрема за штурвалом катера в ролі головного шкіпера-капітана. Зазначу, що шкіпери – це керівники малих суден, які відповідають за управління, маршрут, безпеку екіпажу і пасажирів. Програма навчання організована за підтримки українських та іноземних інструкторів. Вона адаптована для потреб військових і включає навички екстреного маневрування, протидії дронам і евакуації поранених. Це робить шкіперів важливими спеціалістами для виконання тактичних завдань на морі. Навчив близько 30 шкіперів. Кожен з курсантів провів більше 50 годин на воді, більше 10 годин за штурвалом катера. Школа шкіперів отримала позитивні відгуки від різних родів військ, які навчались в нашій школі. Ми вручаємо сертифікат про закінчення школи шкіперів і вітаємо з закінченням курсу. Дякуємо Сталевому фронту Рената Ахметова за всебічну допомогу Силам оборони України. Дякуємо за те, що створили школу шкіперів. Російська армія атакувала Білозерку на Херсонщині. Внаслідок обстрілу постраждав місцевий житель. На момент удару він перебував у будинку. У чоловіка травми та поранення, його госпіталізували. Вночі окупанти вдарили по Запоріжжю. Пошкоджені 15 житлових будинків та кілька нежитлових приміщень у Дніпровському районі. У багатоповерхівках вибило вікна, понівечені балкони, також понівечені оселі у приватному секторі. Внаслідок обстрілу у місті поранено 11-річного хлопчика. Також відомо про одного загиблого чоловіка через російський удар по Запорізькому району. За добу росіяни вбили одного жителя Донеччини та ще 9 поранили. Окупанти атакували 10 населених пунктів області. Касетними боєприпасами напередодні вдарили по Краматорську. Попередньо стріляли з реактивних систем залпового вогню «Торнадо». В місті пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, а також автомобілі. Знищення вибухонебезпечного предмету, який було виявлено після факту обстрілу, а саме касету типу 9М235, яка використовується при пострілі реактивного снаряду до реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С». Так, готово, так. Да. Увага! Огонь! Це в нас безпосередній корпус осколкового бойового елементу 9М235, а це готові вражаючі елементи, які знаходяться внутрі корпусу. Покровський, Курахівський та Времівський напрямки залишаються найгарячішими на фронті. Там відбулося найбільше атак за добу. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти штурмують також на Краматорському, Турецькому, Харківському та Куп'янському напрямках. На Оріхівському окупаційні війська безуспішно штурмували позиції Сил оборони в районі Кам'янського. Також ворог не мав успіху на Придніпровському напрямку.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 44 штурмові дії агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 36 російських атак. Найактивніші окупанти намагалися просунутися вперед в районах Берестків, Сонцівки, Дальнього, Новодмитрівки, Курахового, Катеринівки, Романівки та Антонівки. Удари Росії по Україні новою зброєю визначили спрямованість обговорень більшості міжнародних форумів безпекового спрямування. Під час міжнародного безпекового форуму в столиці канадської провінції Нова Шотландія, в місті Галіфакс, війну Росії проти України та жорстокі обстріли мирних мешканців українських міст обговорювали на кожній панелі. В якому форматі обговорювали і що саме пропонували, розповість Олеся Шивікова. Олесь, вітаю. Хто і як говорив про Україну цього року на форумі? Добрий день, вітаю вас з безпекового форуму у Галіфаксі. Сьогодні, вчора був тільки перший день, тобто половина дня, але спочатку самого відкриття форуму і міністр оборони Канади, а також організатор форуму Пітер Ван Праг, вони почали з розмов про Україну. Тобто на початку перша промова була про Україну. Вони казали, що дуже добре розуміють, що зараз весь світ намагається зрозуміти, що робити далі після виборів в Америці, але демократичні країни будуть нас підтримувати. Трошки уникають ще коментувати про удари по Дніпру. Я намагалася спитати і уникають. Я думаю, що немає ще плану, вони не знають, що робити. На жаль, це моя власна точка зору, але вони не знають, що робити. Дуже цікаво, що кожне засідання починається з невеличкого відео про Другу світову війну. І коли розмовляєш з організаторами форуму, така є неофіційна саб-тема про те, що війна в Україні – це не початок Третьої світової війни, а продовження Другої світової війни. Це дуже цікаво. В Монреалі відбувається пленарне засідання НАТО, тому цього року на форумі дуже цікаві гості. Я думаю, що більшість з великих країн там у НАТО, у Монреалі. Але тут є президенти і генерали невеличких країн Європи. І дуже цікаво, що багато з них має на собі якусь українську символіку. Тобто і це є Литва, є Естонія, є Латвія, Норвегія. Всі ці і генерали, і президенти – вони тут, тому що вони підтримують Україну. З ким би не розмовляли. Я тільки 5 хвилин тому розмовляла з генералом з Литви і спитала, чи одним з моїх питань було, чи будете ви продовжувати підтримувати Україну після війни. І вони кажуть, що зараз це підтримка України, це наша головна, основна зовнішня політика. Дякую, Олесю. Це була Олеся Шивікова з канадійського міста Галіфакс. Польські фермери заблокували пункт пропуску медика Шегині. За попередньою інформацією, акція триватиме 48 годин, однак її можуть продовжити. В Україну поляки планують пропускати по одній фурі за годину. До Польщі учасники протесту не пропускатимуть транспортні засоби вагою понад 3,5 тонни. Легкових автівок та автобусів блокада не стосується. Як пишуть місцеві ЗМІ, польські фермери вийшли на акцію з двох причин. Це невиконання вимоги про збереження рівня сільськогосподарського податку у 2024 році на рівні минулого року. І друга причина – занепокоєння, пов'язане з підписанням Європейським Союзом угоди про вільну торгівлю з південноамериканськими країнами. Рись на ім'я Степан поселився в київському зоопарку. Він 5 років понамірявся в тісних клітках ресторанів та кафе у приватних оселях. Прямистого красення передали в зоопарк волонтери на лікування та реабілітацію. Степана поселили у вольєрі фруктового саду, де кожен відвідувач матиме змогу полюбуватися милим хижаком, який любить свіже м'ясо, чистити кігті і гратися. Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі прямого. Стежте за оновленнями і дивіться далі Олександра Безнюка, Христину Чернегу. Колеги, будь ласка. Дякую.